До Грузії прибула американська військова техніка, яка візьме участь у навчаннях НАТО «Гідний партнер 2017». Це танки «Абрамс», бойові машини піхоти «Бредлі» та бронемашини «Страйкер». Навчання на військових базах в Азіані та Норіо почнуться 30 липня і триватимуть 2 тижні. У них візьмуть участь майже 3 тисячі військових із Грузії, США, Британії, Німеччини та України. Мета навчань – посилення обороноздатності Грузії та підвищення взаємодії з військовими підрозділами країн-членів і партнерів НАТО.